Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook і до новин. 10 січня на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ перевернувся рейсовий автобус з сполученням Херсон-Одеса. Неподалік села Половинки на 117-му кілометрі траси водій не впорався з керуванням, унаслідок чого авто перевернулося на бік. Під час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі знаходилось 27 пасажирів. Речниця управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі говорить, що допомога медиків знадобилась 5 особам. Вони отримали всю необхідну невідкладну допомогу. 4 особи з них були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Одна особа відмовилась від госпіталізації. Всі на даний момент відправлені на амбулаторне лікування. До цього вони пройшли повне необхідне до обстеження і отримали всю в повному обсязі медичну допомогу на місці в закладі. За словами свідків, покришки автомобілю були зношені і непридатні для експлуатації в зимовий період. Стан протектору і його розмір буде встановлений лише за результатами експертизи. Можна буде казати про те, чи знаходився стан автомобіля, чи він міг перевозити людей в такому стані. Перевізник, який працює на цьому маршруті, товариство з обмеженою відповідальністю «Іскора» з Херсону. Директор підприємства Микола Джиганський говорить, що водій перед виїздом на маршрут пройшов передрейсовий медичний огляд. Технічний стан автомобіля перевірили. Задня резина пройшла там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Гума задніх колес проїхала там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Передні трохи більше, в районі 30-40, розумієте? Тому випускати сьогодні автобус, як ви говорите, з лисою гумою, я не самовбивця, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Це по-перше. По-друге, ще раз кажу, механіка підписала йому добро на виїзд, значить він технічно справний. У технічно справному стані перебував. Водії свідки дорожньо-транспортної пригоди розміщували в інтернеті відео з місця події. Говорять, ділянка дороги, де сталася аварія, не оброблена від ожеледиці. Дорога М14 знаходиться на балансі служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Речниця служби автомобільних доріг Світлана Довженко говорить, що на дорозі М14 вночі працювало 2 одиниці техніки. Техніка працювала на автомобільній дорозі М14, десь там Мелітополь-Новоазовськ, в межах Миколаївської області, з 1 години ночі до 5 ранку. А потім з пів на сьому до 10-го напрямку кордону працювали. Посипали в дорозі покриття переважно пісенно-сольової суміші. З урахуванням того, що техніка працювала з 1-ї до 5-ї, а дощ пішов близько пів на 6-ї десь так. І перепад різкої температури міг спричинити виявлення цієї льодової корки. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Денис Котеньов говорить, попередня причина ДТП – незадовільні дорожні умови, необроблене та слизьке дорожнє покриття. Обставини, що сприяли скоєнню ДТП, були складні погодні умови, випадання дощу, пониження температури і відсутність оброблення ділянки. Нарікання на роботу дорожніх служб така, є інформація, що не здійснювалася превентивна обробка дорожнього покриття, яка повинна здійснюватися відповідно до нормативних правил. При цьому інформація на диспетчера облавтодору неодноразово передавалася про цю ділянку. Внаслідок чого і бездіяльності посадових осіб дорожніх підприємств було притягнено посадових керівників до відповідальності по статті 140 частини 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Відкрито провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі призначений ряд відповідних експертиз, які встановлюють і стан дорожнього покриття на той момент, і обставини, які могли спричинити технічні властивості автомобіля, і безпосередньо водія. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь, ну а ми зустрінемося о 8:30. Залишайтесь з нами.